Громче, ребята, громче. На конкурсе мы подавалися проект «Дерево New Boost», свою комплексну пропозицію по підвищенню ефективності транспортних перевезень ми ще надіслали місяць тому. Під час інкубації ми пройшли певний ребрендинг, а також зробили пілот. Ми зараз зосередились на розробці мобільного додатку. У нас є прототип, який вже працює, який шукає квитки. І перший сервіс – це мобільний додаток з ботом автоматичного бронювання квитків і при необхідності викупу їх лишень. На жаль, ми не змогли підключитися до АПІ-бронювання квитків «Укрзалізниці» для того, щоб продавати квитки без комісії. Да, без комісії. Тому якби ми зараз працюємо через комерційного субагента. Да. Ми хотіли, якби наша модель була роботи без цього. Зі своєї сторони, при отриманні доступу до програми лояльності і отримання big data по пасажирським перевезенням, ми можемо робити сервіси по оптимізації і сумарні ефекти для «Укрзалізниці» при впровадженні третього етапу нашого проєкту, як придбання супутніх послуг в електронному квитку та реклама, це плюс 500 мільйонів гривень для «Укрзалізниці». Тобто, справа в тому, що я сам кандидат економічних наук, я підійшов до цього економічно, я проаналізував всю фінансову звітність «Укрзалізниці», побачив, що основне просідання ЕБІТДА «Укрзалізниці» – це через приміські пасажирські перевезення. Це 1/7 їхньої виручки і 50% їхніх збитків. Тому ми вирішили зосередитись, як зробити пасажирські перевезення більш рентабельними. І з одної сторони, а з іншої сторони, підвищити рівень лояльності клієнтів і задоволеності. Саме ці моменти ми намагалися реалізувати в нашому додатку, який дає, крім можливості купити квиток, якого немає, якщо у вас немає грошей, ще й систему зворотнього зв'язку, елементи соціалізації, як чат-вагон, і хто твій попутчик, це надзвичайно корисні сервіси, які не потребують ніяких комісійних платежів, але це вони підвищують зацікавленість і задоволеність клієнтів «Укрзалізниці». Додаткові сервіси. Олександр, скажіть, а ви сказали таке цікаве слово «бот». Скажіть всім, тому що якщо я правильно розумію, то ви пропонуєте також відмовитись від людини, яка продає на сьогоднішній день квитки, і поставити замість нього бот. Ну, або зробити таким чином, щоб було автоматично замовлено. Насправді вже існують боти, ну, уявіть собі, у нас в нашій програмі це зараз реалізовано. Ви вибираєте той поїзд, який вам потрібен. І внизу написано видно, що якщо немає потрібного місця, створіть систему бот-моніторингу. Бот буде постійно шукати, як хтось здасть цей квиток. І наша унікальність в тому, що він викупить це місце. Інші боти, які зараз існують, які зараз цього зробити не можуть. Можна сказати, що так, да, це частково система штучного інтелекту. Тобто, коли ти будеш запізнюватись, кудись буде дуже треба і не буде квитків? Да, і не буде, мало того, не буде стабільного зв'язку, інтернету, плюс якби втрати, передачі даних, неправильно ввели ці ВІКО, це також багатьох людей зупиняє. Тому нас, ну, з одної сторони, лякає відсутність інтеграції з API особистого кабінету по обміну біг даних і можливості лінкування і таргетування реклами. Але з іншої сторони, ми, навіть якщо ми змушені будемо платити за кожний квиток додатково 6 гривень, сервісу ми надамо користувачу набагато більше. Тому це вже для «Укрзалізниці» потрібно подумати, чи потрібен їм сервіс, який при повномасштабному запровадженні дасть 500 мільйонів гривень плюс, чи ні? Я думаю, що ми їх переконаємо. Я надіюсь. По-друге, як ви знаєте, у нас прийнято закон про електронний квиток, і це насправді результат роботи багатьох команд, і головне, що він відмічався успіхом. Вчора ми створили робочу групу при Міністерстві по електронному квитку. Я би запросив теж приєднатися, бо ми можемо мати комплексне рішення не лише для «Укрзалізниці», а використовувати так званий наскрізний квиток, автобус, залізниця і потім навіть авіатор. Якщо ми створимо такі хаби по дорозі, я думаю, що будемо
Власне, це я місяць тому прислав свою презентацію і лист на вас. Він був адресований 28 грудня. Я надіюсь, що він до вас дійшов. І там було прописано створення УЗ-ID, цифрового ідентифікатора клієнта. А саме це є надзвичайно важливим. Тобто електронний квиток може імітувати багато хто, продавати ми його будемо, але потрібен цифровий ідентифікатор пасажира. І він якраз може бути універсальним ідентифікатором і в тролейбусі, і в трамваї, і в інших. Тому ми сподіваємося, що ця система універсальна буде запущена, і ми зможемо через відкрите API також до неї підключитися. Давайте обов'язково зробимо справу на робочу групу. Окей, дякую. Дякую за вашу роботу. Дякую. Yeah.